Анатолій Храпчинський з нами. Так, це колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України, заступник директора компанії з виробництва засобів РЕП нині. Наші вітання вам, пане Анатолію. Вітаю. Хочемо з лазерної зброї почати. Я пам'ятаю, декілька тижнів тому британські ЗМІ писали про те, що британці і розробили, і тестують, і, ймовірно, передадуть Україні на тестування, польові випробування такого типу зброї. Аж тут ми з Оленою дізнаємося, що нам і британці, виходить, не треба зі своєю зброєю. У нас є свій тризуб. Ми самі собі британці. От, ми самі собі британці. А перспективи нашого тризуба, і його можна порівнювати от з аналогічними технологіями наших партнерів, друзів за кордоном? Поки британські вчені розробляли, українці вже зробили. Давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про лазерну зброю, то лазерна зброя започаткована розробки в цьому напрямку в 50-х роках минулого століття. Тобто, в принципі, як зброя, вона могла використовуватися і були перспективні проекти. Але в даному випадку, про що казав пан Сухаревський, ми кажемо про саме засіб ураження, який буде входити у систему протиповітряної оборони. Те, що наразі дуже потребує Україна, саме збільшення систем протиповітряної оборони, які б могли б вирішувати низку задач з перехоплення дронів, які щоночі нас активно налітають з боку Російської Федерації. Зараз бачимо, по більшості території України йде атака дронів з боку Російської Федерації. І є потреба збільшення систем і засобів ураження, і здешевлення самих засобів ураження. І, безумовно, одним із елементів може використовуватися саме лазерна зброя. Чому саме зараз це стало можливим? Тому що з'явилися обчислювальні машини, які можуть розраховувати і якісно давати точну координату перетину засобу ураження і безпосередньо цілі. Тому що якщо ми кажемо про класичну систему протиповітряної оборони, то вони здебільшого передбачають підрив уражаючого елемента поряд з тим повітряним об'єктом, який треба знищити. В випадку, наприклад, застосування лазера, то тут треба безпосередньо потрапити на об'єкт, який треба знищити, тому що саме велика кількість енергії призводить до нагрівання або до руйнації цієї цілі. І в світі зараз є вже певні такі позитивні випробування лазерної зброї, як засоби перехоплення. Це і Сполучені Штати, і Ізраїль свого часу заявив про успішне випробовування і наміри створити, доєднати до своєї системи протиповітряної оборони. Британія заявляла, Британія навіть оприлюднила відео, де відбувається перехоплення саме безпілотника. І тут я би сказав, що в принципі ми кажемо про 2 кілометри – це перспективний напрямок, те, що можемо застосовувати. А якщо ми кажемо про протидію на зараз, то так, насправді ми потребуємо в рішенні щодо перехоплення безпілотників. Бачили сьогодні в Києві, зранку було повітряна тривога і була потреба перехоплювати повітряний об'єкт. Тому, повертаючись до основної мети, треба збільшувати систему протиповітряної оборони, і розробляється в Україні безпосередньо самі системи протиповітряної оборони. Це ми кажемо не про те, що було модернізовано ті ж системи Франксам, на які були там імплементовані американські ракети, або там ОСА перероблена з радянськими старими ракетами. Ми кажемо про нові сучасні системи, в які будуть входити засоби ураження як зенитні дрони крилоподібного чи мультикоптерного вигляду, так і безпосередньо малі ракети, або наразі кажемо вже про лазерну зброю. Давайте поговоримо про масовість або про серійність виробництва, тому що маємо розуміти об'єми, на які ми спроможні і яких ми потребуємо. Ну, я тут хочу зазначити, давайте згадаємо приїзд пана Шольца, коли журналістам і оприлюднили велику кількість цікавих безпілотників, які, в принципі, до цього не показували публічно. Це говорить про те, що українські інженери, інженерки, українські компанії активно просувають доволі потужні розробки. Для прикладу, інерційна система навігації, які використовувались на наших безпілотниках дальнобійних, які можуть працювати там на глибину до 3000 кілометрів. Спочатку вже розроблялись спроможністю працювати на швидкостях до 1000 кілометрів на годину. Про що це каже? Про те, що ми розуміли, що ми будемо переходити на реактивну тягу, ми будемо виходити в ракетобудівництво, і потрібно робити вже запас можливостей на даному етапі. Тому, в принципі, в Україні є велика кількість
насправді потужних і цікавих розробок. Питання в тому, чи можемо ми їх масштабувати, це питання, так би мовити, можливості держави фінансування цих розробок і допомагати, наприклад, виробникам робити умови для того, щоб компанія було насправді працювати в гарних умовах, тобто низка змін законодавчих, які дозволять нам активно масштабувати виробництво, набирати співробітників, навчати співробітників, шукати їх безпосередньо вже з інститутів, те, що ми в принципі зараз і робимо. Але тут знов-таки треба активна допомога держави в зміні деяких законодавчих норм, яка дозволить нам більш активно розвиватися в цьому напрямку. Я детальніше про ці пекло руту, наші ракети, ракетодрони, хотів би розпитати. Вони чому ракетодрони? Бо змінюють висоту, можуть змінювати напрямок. Ну, якщо так, то а росіяни ж теж ракети там типу Х, здається, які запускають, ті ж теж змінюють напрямок, там можуть змінювати висоту. І запуск у них виходить виключно наземний, їх неможливо зробити підвісними, ну, до прикладу, щоб запускати з літаків. Давайте почнемо з того, що якщо ми кажемо про ракети-дрони, то я називаю це труднощі перекладу. Тому що насправді почнемо з того, що будь-який дрон на реактивній тязі це теж може бути ракетою. Будь-яка ракета, яка використовує деякі технології, теж може бути дроном. Згадайте, Фау-2 свого часу теж називали дроном. Тому я би сказав, що в принципі головна задача зараз зрозуміти, що є низка різноманітних засобів враження, які використовують різні швидкості, використовують різні технології, створюють можливість нанесення комбінованих ударів по ворогу. Тому що, давайте будемо відверти, ворог активно масштабує можливості щодо захисту своїх об'єктів критичних і копіює не тільки, наприклад, як вони скопіювали зараз і намагаються створити сили безпілотних систем додатково, вони копіюють навіть наші мобільні групи. І повірте, дрон, який летить зі швидкістю до 200 км на годину, набагато легше перехопити, ніж ракету або дрон, який летить зі швидкістю 700 км на годину. І це було, так би мовити, зрозумілим, що ми підемо на більші швидкості, що дозволить нам не тільки, наприклад, більш легше проходити протиповітряну оборону ворога, але й ще й збільшувати можливості щодо корисного навантаження. Тому що тут ми можемо казати про збільшення до 450 кілограмів. І давайте почнемо з того, що у нас є окремо ще додаткові ракетні програми, якими ми займалися, і це той самий Нептун, який передбачався спочатку використання його і з наземної платформи, і з надводної, і так само з повітряної платформи. Тому найближчим часом, безумовно, можна казати про появу тих самих ракет крилатих, які зможуть використовуватися з-під крила літака нашого. Пам'ятаєте історію з оптоволокном, яке припасували до дронів наші і почали використовувати? Та? І потім так виявилося, що у нас воно не сильно використовувалося, не вийшли на серійність і масовість, а росіяни злямзали, злизали цю ідею і доволі активно користуються. Цього разу як ми мали би захистити свої розробки, і чи взагалі це можливо в цифровому світі 21-го століття? Я постійно наголошую на тому, що треба створювати насправді складну, сучасну, високотехнологічну зброю для того, щоб, отримавши, наприклад, затрофеївши навіть малі елементи, залишки після цієї зброї, ворог не зміг скопіювати. Тому що насправді Росія активно копіює будь-яку зброю, яку ми використовуємо по території Російської Федерації або по ворожих окопах, як то кажуть. Тому тут ми кажемо про складність технологій, і в принципі Україна йде цим шляхом, тому що давайте подивимося те, як використовує ворог безпілотники, ті ж самі шахеди, гербери і пародії, в якої кількості, і в якої кількості ми запускаємо свої дрони, які прилітають точнісінько по кадирівських казармах. Пане Анатолію, а стосовно копіювання, вони наше копіюють, наше мавпують. У них є що нам скопіювати, змавпувати? Не треба у них нічого копіювати, треба розвивати своє власне, я це постійно наголошую, треба шукати і там створювати той самий шахет або ланцет, тому що насправді
Деякі принципи аеродинаміки не змінюються, закони фізики теж. Тому у нас є власні розробки, у нас є власні спроможності виробляти доволі непогану і потужну зброю. От стосовно непоганої потужної зброї, здається, віце-прем'єр пан Федоров казав, що в наступному році вийдемо на виробництво роїв дронів з маткою дроном, якщо проводити аналогії там з бджолами. Це дає змогу що? Бути невразливими для ворожого ребу і мати там іншої думки стосовно ворожого реру? Чи який це дає плюс нам? Це дає можливість нам використовувати зброю з урахуванням того, що пілоти знаходяться в безпечному місці і не застосовується особовий склад. Тобто ми кажемо про те, що, наприклад, рой дронів, коли підіймається розвідувальні БПЛА. Зараз є вже такі розвідувальні БПЛА, які можуть залітати глибоко на територію ворога. І, наприклад, коли виявлені системи радіолокації, системи протиповітряної оборони, під крилом цього БПЛА може знаходитися FPV-дрон, який може уразити саму антенну безпосередньо засобу радіолокації, що призведе до втрати можливості виявляти будь-які повітряні об'єкти. І це допомагає працювати вже іншими засобами ураження. Тому ми тут кажемо про рой, про інші засоби озброєння саме з боку технологічності використання і комплексності використання. Тому що ми насправді потребуємо комунікації між дронами і між засобами радіоелектронної боротьби, тому що насправді наші пілоти активно жаліються стосовно того, що дуже багато нашого ребу використовується проти наших дронів. І тут постає питання щодо комунікації, створення єдиних систем, які би пропонували для військових комплексне рішення. Про що зараз, в принципі, йде розмова серед багатьох компаній, об'єднуються в загальні рішення. А це, в принципі, можливо, зважаючи на те, яка кількість виробників сьогодні РЕБ і РЕР, і на те, що є, ну, не будемо кривити душею, окрім офіційних виробників, є і кустарні ось ці виробники-гаражники, які так само роблять свої РЕБи, які, може, і не захищають ні від чого. Ну, не те, що може не захищають, я вже казала сьогодні за цей приклад. Ми бачили відео, де їде танк, за ним їде машина обвішана, обліплена ребами різноманітними, від 200 тисяч і вище, да, стартує. І далі по танку працює дрон, і нічого його не зупиняє. Так. От це можливо, зважаючи на те, що воно ж закуповується нецентралізовано, і встановлюється нецентралізовано. Але і на одній позиції, немає. от, мовно кажучи, на цій позиції можуть і не знати, що тут хлопці якісь купили реп і зараз його включили. Ну, безумовно, це ми про те, що і кажемо, і про те, що я постійно наголошую, що є потреба створення систем з єдиною системою керування. Тобто, зрозуміло, що є потреба в індивідуальному захисті. Якщо ми кажемо про купольні системи, які кладуться в окоп або ставляться на машину. Але тут, повертаючись до основного питання, є кодифікація, яка дозволяє безпосередньо Міноборони перевірити здатність і роботоспроможність цих засобів. Зрозуміло, що є волонтери, які можуть закуповувати, наприклад, у якихось інженерів, у малих гаражних компаній, якісь засоби. Але є потреба безпосередньо перед закупівлею перевірки цих засобів. І це є навіть нормативні документи, які вимагають від військових перед закупівлею будь-якого засобу перевіряти його на спроможність і як він буде працювати. Тому що, на жаль, насправді з'єднати там підсилювач, генератор і антенну – це не РЕП, тому що є потреба в створенні складних перешкод, є потреба в створенні реактивних перешкод, тобто для того, щоб можна було гарантовано відпрацювати по дрону. Тому що насправді деякі генератори, які приходять з Китаю, вони просто не працюють, вони створюють перешкоду, але вона не дієва проти тих дронів, які використовує ворог. Ну, власне, це питання про комунікацію, налагодження спільного і злагодження якісного комунікації в усіх підрозділів. Я про 70% українських деталей хотіла би спитати. А 30% що? Це знову ж таки китайські, на які ми не можемо розраховувати? Чи це ті, які ми звідки забираємо? Хто нам їх постачає? Чи Тайвань? Ну, Тайвань постачає Сполучені Штати, то треба зрозуміти, що більшість, наприклад, компаній виробляють з європейських або американських комплектуючих. Чому? Тому що є потреби і норми, яких вони дотримуються. Якщо ми кажемо про стали компанії, які виробляють, наприклад, вже
такі потужні безпілотники. Є компанії, які на 96% використовують українські комплектуючі або самі безпосередньо виробляють більшість комплектуючих, які ставлять на свої безпілотники. Тому тут насправді я би зауважив, що за останні роки в Україні з'явилася низка компаній, які виробляють комплектуючі. І тому, коли Китай заявив, що вони, наприклад, не будуть передавати або там двигуни, або польотний контролер до Європи, або до Сполучених Штатів накладають санкції, це не стане проблемою для України. Чому? Тому що в Україні є вже виробники, які виробляють і двигуни, і виробляють польотний контролер. Питання щодо можливості масштабування тих виробництв для того, щоб забезпечити усі потреби Сил оборони. Пане Анатолію, неочікувано, але давайте до Грозного перенесемось. Там же оцей Це без мене, будь ласка. нещодавно Рамзан Ядиров ось цей, він там казав, кнопку одну натиснути, 5 літаків одночасно, 5 тисяч літаків одночасно падає, от таке ПВО у них хороше. А тут зараз він займається пошуком тих, хто ж винен у тому, що вже не перший літакодрон пролітає, і не просто пролітає, а нормально так прилітає, по його казармам. Це якийсь такий цікавий літакодрон, літак, умовно кажучи, який просто переробили, який пролітає всі їхні глибокі ешелони ППО. Чи ешелонів просто вже немає? Вони трохи нормально так сточилися. Давайте почнемо насправді з того, що на початку повномасштабного вторгнення Росія мала лише 40% захищених стратегічних об'єктів. Тобто вони не розвивали активно свій напрямок створення систем протиповітряної оборони, які би могли б захистити всю територію Російської Федерації. Давайте пригадаємо удари по більшості аеродромах, і постійно ми чули стрілецьку зброю спробую перехопити. Навіть в випадку з Грозним ми теж чули стрілецьку зброю і ніяк не бачили роботу сил протиповітряної оборони. Безпосередньо роботу сил протиповітряної оборони ми бачили в Московській, Лінінградській області, тобто де є безпосередньо еліта і керування, і це влада, яка очолює Російську Федерацію. Тому вони розраховували здебільшого як на засіб протиповітряної оборони, це червону кнопку так званої ядерної тріади. Як бачимо, для нас не існує червоних ліній, ми використовуємо активно безпілотники і деякі види озброєння західного зразка по території Російської Федерації. Безпосередньо щодо прильоту до кадирівських казарм, знов-таки давайте пригадаємо, що ці кадирівці робили в Україні, і це, звісно, потребує таких ударів по їхніх казармах. Додатково треба зрозуміти, що не тільки подолання такої відстані, прольот більшості засобів протиповітряної оборони, психологічний тиск безпосередньо, а додатково ще те, що після таких прольотів почастішили спроби безпосередньо перехоплення цивільних літаків російських силами протиповітряної оборони російського, точніше мобільних груп, коли були неодноразові заяви спроби розстріляти той Ан-2 або ще деякі літаки малої авіації. Тобто це призводить до хаосу всередині Російської Федерації і, в принципі, позитивно для нас. Тому я думаю, що і далі будемо робити складніші речі, які зможуть точно проходити протиповітряну оборону ворога і не робити такі потужні удари, причому прямісінько в казарму, цілеспрямовано, без будь-якої похибки щодо прицілу. Раптом, що я не бачила офіційного підтвердження, що це ми запускаємо дрони. Може, це хтось з недругів Рамзана Кадирова? Нервує треба його. Зазначити, що на літачку був російський флаг. На літачку був російський флаг. Так, це по-перше. А по-друге, хтось, певно, сильно нервує Рамзана Кадирова для того, щоб він що? До прикладу, випросив у Путіна ППО, а Путін візьме з барського плеча і на тобі, і десь ППО стане менше. І десь ховається. І десь ППО стане менше. До прикладу, ні, насправді жарти жартами, але цілком не виключати можна і того, що всередині Росії це знаєте, такий нерв тримають на Кадирова. Дестабілізація – це важливий фактор, тому що знов-таки психологічний тиск. Давайте пригадаємо те, як Російська Федерація, вона активно використовує доктрину Герасимова, тобто психологічний
психологічний, інформаційний тиск. Тому тут треба відзеркально працювати і по Російській Федерації. Так само створюючи інформаційні впливи, бачимо знищення за останній час і генералів, і інженерів доволі важливих. Це насправді потужний психологічний тиск на росіян. Спасибі, пане Анатолію, що знайшли час доєднатись, обговорити ці теми. Анатолій Храпчинський – це колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України, а нині заступник директора компанії виробників засобів РЕП. Він був на прямому відеозв'язку.